У Запоріжжі 2 роки тому митники конфіскували літак Як-40. Наразі його безоплатно передали Кіровоградській льотній академії Національного авіаційного університету у Кропивницькому. Як-40 був конфіскований запорізькими митниками як переміщений через кордон з порушеннями. Літак цивільної авіації протягом останніх років знаходився у Запоріжжі. На аукціоні його не вдалося продати, тому зараз його передають учбовому закладу. Розвиваємо нові сервіси і стараємося всячески переводити максимально все на онлайн, тому що відкритість – це залог і успіху, і удачі, і мінімізація ризиків корупції. З іншої сторони, то нерухоме майно, яке на аукціонах не продається, ми всячески стараємося в співпраці з нашими областями, щоб применять такое майно для социальных или учебных целей. Абсолютно прозорий, чесний, відкритий процес передачі безкоштовно майна, яке не реалізовується протягом електронних торгів. І за цей час нами було вже передано більше 30 тисяч одиниць різноманітного майна. Вони зараз в нагоді і нашим військовим, які знаходяться на сході, і різним соціальним установам, дитячим будинкам, лікарням. І сьогодні дуже радий, що це такий перший масштабний дійсно актив передається Кіровоградській академії. У зеленому портфелі вся технічна документація. В льотній академії літак буде використовуватись як наземний тренажер. В першу чергу цей літак буде використовуватися для підготовки наземних різних спеціалістів, для підготовки інженерів. В свій час така кількість літаків була випущена доволі велика, близько більше тисячі. Сьогодні вони використовуються в інших країнах, наприклад, в Перу, Болівії, в Молдові. Я вважаю, прийнято дуже справедливе рішення, що цей літальний засіб, Як-42, буде передано Кіровоградській школі вищого пілотажу, який у нас готує, у нас представники сьогодні тут. Ця школа готує наших пілотів для всієї України, для вітчизняних компаній. Дуже багато навчається там, я так розумію, з інших країн. І я думаю, що якраз таки цей літальний засіб буде, скажімо, в нагоді для наших випускників. Сподіваються, Як-40 стане в нагоді майбутнім фахівцям льотної справи. Адже насправді принципи повітряного судноплавства залишились тими, що і раніше. Лише техніка стала дещо іншою.